Він перемістився із зручного крісла до холодного бліндажа, змінив краватку на бронежилета і зараз там, де гартується майбутнє Європи і майбутня світобудова. Хоча саме зараз він перебуває в Черкасах на лікуванні, і ми не могли не скористатися цією можливістю і запросили його до нашої студії. Вітаю всіх, це проект «Четверта влада». Мене звуть Ольга Мальована, а гість нашої студії Сергій Воронов. Він директор державного навчального закладу «Черкаське вище професійне училище», військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю, Сергію, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Скажіть, будь ласка, як почуваєтеся, як проходить процес відновлення, реабілітації? Я так розумію, що це травма, так? Не поранення? Ні, це не поранення, а травма. Я півроку служив в артилерії, і я знаю мало артилеристів, які там не мають якихось питань зі спиною. Але це пов'язано з вагою снарядів, так? Так, в нас були випадки, коли ми в день перегружали до 50 тонн снарядів, там, наприклад, 10 чоловік. І це буденне явище, бо якщо ти любиш стріляти, то мусиш за собою їх возити, куди б підрозділ не приїжджав. А яка його вага одного? Різні, все залежить від гармати чи від міномету, тобто самі різні. От зараз наші хлопці деякі поїхали якраз воювати на піонах, то там 200 калібр, 100 кілограм вага одного снаряду. А мінімальна? Там вони стандартні, тобто цей. А є такі, що поменше, там 120 міномети, вони важкі, але проти інших, то вони, в принципі, легенькі вважаються. Але, я думаю, що все буде нормально. Так, саме так має бути. Ви проходите лікування в обласному лікувальному закладі, так? Обласний зараз, кілька днів був в обласному, зараз у міському. В принципі, вже завершую реабілітацію. І я думаю, що на момент виходу передачі буду вже десь у Луганській області. Ого, нічого собі. Скажіть, будь ласка, наскільки військові зараз забезпечені всім? Оті хлопці, які з вами в палаті були, коли ви в госпіталі були, коли ви тут в Черкасах, і державою, і органами місцевого самоврядування, для того, щоб отримати необхідне лікування і далі продовжити службу? З точки зору лікувальної, то я хотів би подякувати нашим лікарям і, керівництву лікарень за те, що вони, по суті, забезпечують всім необхідним. Зокрема, в обласній взагалі надали повністю весь вичерпний перелік ліків, який потрібен. І за їхню професійність, а також, відношення. Ти вже починаєш відчувати, що цінують те, що ти робиш. І тому, в принципі, я вдячний за їхню підтримку і забезпечення в цілому. З точки зору забезпечення держави Збройних сил, скажу так, було складновато, але ні я, ні наші хлопці не з тих, що будемо звинувачувати державу в тому, що вона щось не додала. Бо, наприклад, зимовий одяг ми отримали в кінці січня. Проте я хочу сказати, що ми постійно дбаємо, наші друзі дбають про те, щоб всі були, так би мовити, у теплому одязі, всі були всім забезпечені для того, щоб думати виключно про справу той, якою ми займаємося, а не думаючи, як зігрітися. Хоча і до цього доходило, в мороз мінус 15, я вам скажу. А там були такі морози, так? Так, на Луганщині. Я ніколи не забуду їхніх вітрів, я ніколи не забуду той холод, коли мінус 15 на дворі. Ми розтопили, ми ночували біля будинку, стояла літня кухонька. Ми в тій кухоньці заночували і розтопили її. І мені з дому пишуть смс, ви ж не топіть, щоб не бачили диму. Але коли так замерзаєш просто до кісток, то в принципі про те, що по тобі щось прилетить, ти вже не думаєш. Тобто тобі головне зігріться, хоч якось вижить. Тому що від холоду так само дуже багато було обморожень і інших. Таких не дуже гарних моментів. Але в цілому я хочу сказати, попри те, що держава не завжди може вчасно забезпечити, ми на неї не нарікаємо, тому що державу формуємо кожен із нас, всі ми. І сьогодні для держави так само нелегкі часи. Тому де можемо, ми самі забезпечимось. А в цілому їжею і ще іншими речами, я думаю, тим, якими потрібно, держава нас забезпечує. Забезпечує військових. Це добре. Скажіть, тепер до вашої історії. Я хотіла б, щоб ви для нашої аудиторії пояснили, що
Коли взагалі почалася історія вашої війни? Коли ви зрозуміли, що ви берете речі свої і йдете чи до тероборони, чи до військкомату? Ну, це, можливо, трішки дивне запитання з урахуванням того, що ви свободівець і вашу політичну партійну кар'єру багато хто знає. Тобто ви, ну, ідейний, да? Я сподіваюся. Але все-таки, коли ви вирішили, тому що це достатньо непросте рішення – їхати на передову, на нуль. Та, власне, ми з хлопцями були готові уже, я не знаю, мабуть, із грудня у нас вже були валізки. От, і мені постійно там мій товариш Максим Рудик каже, ти готовий, ми сіли, напрацювали план дій, хто куди рухається, хто кого забирає, хто куди їде потім, тобто ми були готові вже до цього. От на момент, коли у лютому там всі шукали бензин, у мене він був уже, у мене все було готове, тобто до того, що буде повномасштабне вторгнення, тому що передумови були і, в принципі, розуміли, що війна на тому конфлікті на Сході не може закінчитися. Для мене, по суті, війна почалася якраз вже досить давно, ще з 2014 року, коли загинули перші мої друзі, з якими ми так само... Перші, я так розумію, що ви зараз говорите про свободівців, які загинули під час Революції Гідності, так? Ще не йшлося само. Про це один із епізодів, власне, коли Росія втратила вплив на Україну. Це було одною з передумов якраз нападу на Україну. І по факту Крим забрали, от дуже багато там спекулювали, що хтось десь скасував мовний закон Ківалова, там Колісніченка, через це Росія напала. Ні, насправді Росія просто втратила геополітичний вплив на нашу державу. Вона розуміла, що інших можливостей вже просто може не бути. І вони скористалися анексією Криму і так само епізодами якраз на Сході нашої держави. І саме тоді розпочалася війна. Революція Гідності – це був один із етапів якраз втрати впливу Російської Федерації на нашу країну. Ви ж в армії не служили до того, чи служили? Ні, я не служив. Також через був обмежено придатний у військовий час, тобто в мене не було практики, але я проходив вишколи. Для мене це було, так би мовити, не дуже близьке, скажу відверто, тому що військове ремесло? Так, я, маючи 4 вищі освіти, жодного разу не пішов на військову кафедру. От, і зараз картаю себе через це, тому що в мене було більше можливості реалізувати свої якісь знання і навички. От, але попри те, що я думаю, що я надолужував це різними вишколами, ми проводили, зокрема, і серед молоді, і я для себе щось черпав. Це ще до війни? До війни, причому багато років. У мене перша вища освіта – це міжнародні відносини. Я навчився на дипломата, і тому я чомусь думав, що все завжди можна там дипломатичним шляхом вирішувати. Але зараз зрозумів, що інколи так не працює. З росіянами це точно так не працює. От коли вже розпочалося, власне, це повномасштабне так зване вторгнення, як його називають, скажіть, де саме ви опинилися, коли, де були ваші перші точки, там, де зона бойових зіткнень, наскільки ви були до цього готові, наскільки ви пройшли бойовий вишкіл уже безпосередньо в тій воєнній частині, чи отримували ви домедичну допомогу, тому що це дуже важливо, і це рятує життя наших бійців, ми бачимо, хто воює за Україну з 2-3, 4 освітами, хто там за росіян, ми також бачимо, це нас не хвилює. Нам важливо зберігати наше життя. Як ви до цього? Ми в перший день, 24-го, вже були там, я не пам'ятаю, близько там на пів на шоста, мабуть, вже біля одного з осередків територіальної оборони, де на вході нам з хлопцями сказали, ви дуже рано приїхали, ми збираємося там щось умовно на 9-ту годину. От, а в мене тоді було відчуття, ніби о 9-й годині вже росіяни будуть тут в Черкасах. І я не знав. Яке число? Це був ранок 24-го. Я, власне, розгублено не розумів, а куди ж діватися. Відповідно, інтуїтивно хлопці поїхали відвозити, оскільки нам ми зрозуміли, що є певний час відвозити свої родини, я поїхав до себе на роботу. І, власне, ми вже тоді почали формувати команду для того, щоб почали люди сходитися на роботу, для того, щоб займатися, перетворювати його на волонтерський штаб, який ми потім дуже широко розгорнули. Я пам'ятаю, що ви багато їжі готували для територіальної оборони в перші дні, в березні особливо, так? Ми по факту десь близько 3 батальйонів
батальйонів кормили і вийшли, виходили на пік 10-12 тисяч гарячих порцій на добу. Тобто в цілому, ну, я збився з рахунку, це було вже за 500 000 гарячих порцій, це я вже був у війську, я знаю, що мої дівчата продовжували ще працювати наполегливо, і вони і по сьогодні працює волонтерський штаб, ми забезпечуємо внутрішньо переміщених осіб, ми забезпечуємо і військових, допомагаємо, і, зокрема, у нас там є таке відділення бджілок, які дівчата допомагають пораненим нашим військовим, зокрема, і в наших лікарнях, і ліками, і одягом, і всім, що потрібно, в принципі. А скажіть, де ви опинилися саме от на нулі, так би мовити? Ви сказали, що в артилерійському підрозділі служили, де служили до цього? Який, що це за досвід, наскільки це, ну, от буквально страшно, да? Тому що, ну, ми не розуміємо, люди цивільні поки що. Наскільки це небезпечно? Які це емоції? От, що це за відчуття? Ну, власне, я потрапив до артилерійського дивізіону. Ми почали там працювати, навчатися, якраз вишколи проходити на гарматах. Різного там гармати, зенітки, міномети у нас таке було. І, власне, створили свій розрахунок. У нас був зразковий розрахунок, я можу так впевнено це казати. От, добре стріляли, хлопці дисципліновані, але в якийсь один хороший момент нам сказали, ну все, видвигаємося, ми вже готові, ну, зраділи в якусь міру. От, що нарешті будемо використовувати свої навички. Тільки, кажуть, будете стріляти ви з мінометів. От, а ми глянули один на одного, безпосередньо ми мінометів ще в очі не бачили. Я, зокрема, навіть коли їхав на Донецьк, на Донеччину, бо ми починали працювати там з-під Авдіївки, там Авдіївський Коксохім, Красногорівка, там і досі точаться бойові дії, тому що ми влітку не поступилися жодним метром там. От, і, власне, я в дорозі на Донеччину якраз передивлявся відео, як же з того міномету стріляти. І для мене якраз найгіршим було той факт, от я готовий вивчитись на будь-яку спеціальність, будь-який обсяг роботи брати і виконувати його дисципліновано і професійно. Але коли мені кажуть виконувати те, що я не вмію або не знаю, от в цьому є неприємні такі епізоди, бо ти їдеш і ти не знаєш, як воно складеться. От, коли не склалося? Та склалося, бо мені пощастило, що я потрапив в команду до хлопців, які вже трошечки навчили, там місяць були, вони вже там працювали, і я потрапив до них колектив, вони мене біля себе, так би мовити, зігріли, розказали, показали, що треба робити. Ну і, власне, я думаю, саме це дозволило нам сьогодні тут спілкуватися, бо якби за інших обставин, я хочу сказати, що не знаю, на інших ділянках фронту, на тій ділянці фронту, де ми працювали, це з-під Авдіївки, а пізніше під Піски, влітку, я думаю, всі чули, що було під Пісками, там просто не було в добі жодної хвилини, коли не було обстрілів. От, там контрбатарейна стрільба, це коли інколи ми навіть не вспівали розкласти міномет або там якусь зброю, і вже по нас прилітало. Тобто, зазвичай ми там розкладаємося, стріляємо кілька разів, і по нас прилітає. І ми вже встигли-не встигли зібратися. А тут ми навіть не встигали розкладатися, як уже по нас прилітало. Це аеророзвідка ворога так працювала? Постійно. Як наша, так і їхня. От там я під Пісками вперше побачив якраз, що таке війна майбутнього, тобто чим вона відрізняється там від Першої, Другої світової війни. Ну, власне, коли аеророзвідка забезпечує картинка, яка передається на пункти командного спостереження, і, власне, командири там на цих пунктах якраз коригують там танчиків, іншу в артилерію. І, власне, по суті, вони там здебільшого в таких місцях нормальних забезпечених, в підвалах, можуть спокійно там робити коригування якраз. І це по факту війна в прямому ефірі. От командир бачить війну в прямому ефірі, коли вони, ворог наступає в Пісках, а тоді вже на той час в Пісках не було жодної цілої будівлі. І вже було видно, як вони наступають. В рацію сказав координати, куди танчикам стріляти. Танчики стріляють, він повідомляє, вони заховалися, він стріляє туди, куди заховалися. І тобто це війна в прямому ефірі. І для мене це було щось нове. Тому що я не скажу, що я психологічно був готовий. От, власне, десь я був готовий там стріляти з гармати чи ще щось. А от психологічно я так думав, ну, в мене постійно була ця думка, ну, я ж не найбільший воїн на цій війні, і я попав, ну, в таку гарячу точку. Але, ну, я думаю, що тоді саме там відбувалося якесь загартування, і, ну, вже я спокійніше ставлюся. Ну, це дасть можливість нам звільняти українські території. До речі, я з вами про це хочу поговорити, тому що
Ну, бачите, ми трішки зупинилися. Щось там, звісно ж, планують в Генеральному штабі. Верховний головнокомандувач разом із головнокомандувачем. Вони, певно, мають якісь плани, які до нас не доведені, і нам це не потрібно знати на даному етапі. Ми про це дізнаємося пізніше. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз ми готові звільняти окуповані території? Що нам для цього треба? Чи готові ми до цього? От я повторююся, тому що... Я вже не буду повторювати, нам дають зброю, але частково, так, дозовано, для того, щоб ми начебто трималися, не для того, щоб звільняли. І якою мірою це залежить від політичної кон'юнктури в світі і від тих безпекових міжнародних організацій, членами яких є, чи хоче бути Україна? Ну, я не можу коментувати там з точки зору Генштабу чи там вищого керівництва. З вашої точки зору? Я лише те, з власної точки зору, з тою інформацією, якою я володію, яку я можу озвучувати. Ну, власне, основне наше завдання, зокрема хлопців, які сьогодні разом зі мною служать і зараз перебувають на позиціях, це якраз стримування ворога і виснаження його. Тобто ворог зібрав колосальну там кількість людей, особового складу, військової техніки і прощупує слабкі місця. От я хлопцям навіть перед від'їздом сюди сказав, тримайтеся, головне не показати слабинку, бо вони відчують слабинку і будуть лізти в нашому напрямку ще більше і більше. Тому наша мета сьогодні стримувати і виснажувати. Нам це вдається? В нас це вдається, повірте, саме на нашому напрямку, це Лиманський напрямок поблизу Кремінної, де ми сьогодні перебуваємо. Там навіть сучасна техніка ворога, можливо, навіть глядачі бачили там Т-90 їхній, уже кілька штук спалили. Спалені, там да. Оцей славнозвісний термінатор, це саме там спалено. Тобто це все на нашому напрямку. Найновіша російська техніка, вона якраз поки горить. І це наше завдання. Поруч з тим у мене дуже багато там друзі, там і однопартійці, і колеги з різних батальйонів, бригад. Я з ними так само постійно спілкуюся, ми обмінюємося досвідом там своїм знаннями. І, власне, є хлопці, які вже, мабуть, півроку не входили в зону бойових дій, тому що є певна рівень ротації, там повоювати трішечки виводять батальйони, зокрема виснажені. І от є деякі батальйони, бригади, які вже десь по півроку чекають, поки їм скажуть просто команду вперед. От вони сьогодні оснащені там сучасною технікою європейського зразка. Більшість з них пройшли навчання за кордоном. І, власне, тому я десь знаю, що наша роль стримування – це до того моменту, поки не буде команди якраз Генерального штабу йти вперед. І якраз ці бригади, ударні кулаки, я думаю, що будуть проривати російський фронт. Я думаю, що це буде, можливо, навіть потужніше, ніж то було на Харківському напрямку. Угу. Ну, зокрема, там, де й ми стоїмо, це якраз харківська операція звільнення територій. От. І тому я думаю, що... І те, що ми сьогодні стримуємо, і те, що ті, хто підуть вперед, це буде якраз ото повернення українських територій, про яке сьогодні говорить і ГУР, і Генштаб наш. А, до речі, про яке повернення українських територій ми можемо говорити? Тому що інтернетом багато всілякої інформації гуляє. Зокрема, там при яких умовах Путін може сісти за стіл перемовин, щоби, скажімо, повернути території станом на 24 лютого 2022 року, а ті частини Донецької, Луганської областей, які були окуповані з 14-го року, і Автономна Республіка Крим, це під пильним наглядом міжнародних спостерігачів, міжнародного арбітражу, там референдуми, не референдуми, і потім, значить, ну так, вибачте, гратися із цими сепаратистами, українофобами, і визначатися з цією територією, яка де-факто продовжує бути під впливом Росії. Як ви гадаєте, що і в якій кількості ми повинні повертати? Тому що ми прекрасно розуміємо, що це наші українські території, ми не маємо от ніякого права віддати, бодай, сантиметр нашої землі. Але... Ми, знову ж таки, це дуже важливо, ми втрачаємо от генофонд українців, і кого втрачаємо вони? Да? Це люди, які не можуть двох слів зв'язати, вибачте, без зубів, без, ну і так далі. Як ви гадаєте, при яких умовах і на які переговори ми можемо сісти? Я хочу сказати, що я думаю, що всі слідкують за заявами там Ердогана, який приїжджав, Китай, Лукашенко, що вони кажуть. Так, вони вже закликають до того, щоб ми сідали за стіл перемовин. Ну, я не дуже слухаю, вибачте, ту маячню, яку там ізвергає Лукашенко про те, що його там хтось просив, і де російська делегація десь там в нього в Білорусі сиділа. Ну, це є скелепів на лужайці. Він просто як інструмент. Мабуть.
який використовують. Власне, Росія через ці інструменти уже хоче вивести нас... Прощупувати територію? Ні, хоче вивести нас на переговори. Ага. Їх влаштує, станом на тепер, влаштує ті позиції, які займають вони і за які займаємо ми. Я думаю, що їх повністю це влаштує, але до моменту, коли вони знову накопичать свої сили. Тому сьогодні вони намагаються у нас перехопити ініціативу, власне, у війні і йдучи вперед. Я думаю, що ця ініціатива їх нікуди не приведе, і нам сьогодні невигідно вже сідати на застіл переговорів. Ну, в нас є потенціал і можливості якраз звільняти території. Я вам скажу, від того, наскільки успішним буде цей наш контрнаступ, буде залежати майбутнє взагалі цього конфлікту. Тому що якщо щось, не дай Бог, піде не так, ви розумієте, що ну, там 90% чи 95% українців кажуть, що ми обов'язково переможемо в цій війні, що ми маємо забрати всі свої землі, але ми маємо розуміти, що все може статися. Звісно, я вірю і всі ми віримо в те, що контрнаступ має пройти ну, там, якомога вдальше для того, щоб ми змогли там вийти на ті чи інші рубежі, які нам дозволять займати вигідніші переговорні позиції. Тому що рано чи пізно все одно доведеться сідати за стіл переговорів. Я сподіваюся, цей стіл переговорів, звісно, буде про капітуляцію Російської Федерації. Власне, перемогою може вважатися той факт тільки, коли Росія перестане загрожувати Україні, взагалі жити на своїй землі, розвиватися, плекати. От, я думаю, що тільки тоді може бути перемога. Бо навіть коли ми заберемо всі свої території українські... Вона продовжуватиме загрожувати. Це буде абсолютна загроза, і тому я не знаю, можливо, навіть розпад на багато там якихось країн, народностей. Ну, це очевидний буде... факт, тому що і Перша, і Друга світові війни закінчувалися розпадом імперії. Так? Ми знаємо, Османська імперія, Австро-Угорська імперія, Російська імперія, зрештою, після Другої світової розпалася. Але тут є інша проблема. От світові еліти, вони так побаюються цього, вибачте, розброду і шатання, який може початися після розпаду Російської імперії. Ці їхні кримінальні авторитети, політичні діячі. Ну, мені здається, що тільки Чеченська республіка, вільний чеченський народ зараз заслуговує на те, щоб бути вільним. А всі інші вони бути вільними не звикли. І оце також такий собі камінь спотикання. Але мені здається, це от тема іншої розмови. Просто ви сказали, що ви міжнародник, то я її зачепила. У нас немає іншої альтернативи. У нас немає іншого варіанту, тому що, ну, правду кажучи, якщо ми припинимо воювати, то ми припинимо існувати. Це правда. І, це екзистенційна війна. І тому для того, щоб не передати цю війну своїм дітям, внукам, потрібно її завершити сьогодні. Ми маємо, ну, просто, от я не знаю, уявляють українці чи не уявляють, я інколи з хлопцями це обговорюю, ми маємо дуже великий історичний шанс, щоб нарешті закінчити цю історію протистоянь. Тому що ну просто століттями наших дідів, прадідів, предків, вони намагалися там десь угнітати і так далі. Вони мужньо, наші козаки і інші покоління українців, боролися за свою Україну. Але все одно ну російська імперія, вона була... Вона загрожувала весь час. До речі, мені колеги нагадали про Переяславську раду 1654 року. Ну, звісно ж, так, контраверсійний персонаж, якщо можна так говорити, Богдан Хмельницький. Хоча те, що відбулося потім, вже відбулося після його смерті, на превеликий жаль. І зважимо також на той факт, що до 1654 року взагалі 300 років української держави не існувала. І тільки з Переяславською радою така держава, як Військо Запорізьке, на мапі європейській з'явилася. Це дуже багато значить. Зараз інша геополітика. І в нас є тільки один шлях перемагати. Я, до речі, хочу запитати вас про наші політичні еліти на центральному, на місцевому рівні. Я думаю, що ви спостерігаєте. Мені дуже важливо от вас, як від людини, від військової, почути цю інформацію, тому що, мені здається, там у вас на передовій немає напівтонів, там є або чорне, або біле. А тут в нас деякі продовжують жити в такому режимі, що, ну, начебто війни немає, все добре, бачите, гектар лісу вирізали, ну, і всі схопилися за голову. Сьогодні там колеги кажуть, що вони дві години балакали, що там і як, чого ж так трапилось? Хто ж вирізав ліс? Потім оці скандали із постачанням їжі для військовослужбовців, яйця по 17 гривень. Скажіть, кому ви особисто довіряєте? Чи є зараз в політичному керівництві країни, в органах місцевого самоврядування люди, які от не підведуть? Тому що військові там тримають, а вони повинні тут тримати.
Ну, я хочу сказати, що попри те, що мене важко назвати там прихильником чи старої влади, чи діючої влади, але з початком війни, ну, зокрема, я там і ну, от наша політична сила повністю призупинила свою діяльність, ми відкинули повністю всі політичні якісь погляди на ті чи інші речі, і дійсно, ви кажете, чорне або біле, тобто або роблять добрі справи, або погані. Я вважаю, що наразі немає ніяких передумов мов того, що нинішнє військово-політичне керівництво нашої держави зливає ситуацію. Наразі я, наприклад, повністю довіряю Генеральному штабу, своїм командирам, і тому я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. Принаймні немає, знаєте, тих самих котлів, які були там в 14-15 році. Дещо бережуть людські життя. Коли треба відходити, ми відходимо. Коли треба наступати, ми наступаємо. І тому, власне, навіть попри, знаєте, от я був ну, на крайніх повністю східних позиціях, коли от стався цей конфлікт із постачанням їжі. І, чесно скажу, я був тої думки, що не треба сьогодні качати. Після війни розберемося, обов'язково розберемося. От, я розумію, що ті самі, ми, до речі, читали оці заголовки і тримали ті самі яйця, які до нас довозять. А водночас я розумію, щоб довести до крайньої позиції ці яйця, їхня ціна буде більше, ніж вартість яйця. Але, ну, власне, я проти того, що йде розгойдування ситуації деякими політиками, тому що, от, зокрема, от сьогодні в Черкасах я дивлюся, що люди... ну, вже в них немає війни. От за 500-600 кілометрів звідси йде просто страшна війна. Там йдуть щохвилинні бомбардування, і щохвилини ти там думаєш... А тут розподіляють ресурси? А тут, ну, насправді, я ж знайомий з тим, хто чим де займався до війни. Я сумом можу повідомити, що вони ні на хвилину не зупинилися. Тобто в якийсь момент деякі кадри потікали там у лютому, в березні, потім вони подивилися, що ніби ситуація стабілізувалася, повернулися, і по факту в великій мірі відбуваються ті самі процеси. І я вам хочу сказати, що це таке явище, яке приведе нашу країну або десь в безодню, десь на край, або ми його все ж таки будемо викорінювати, тому що якщо країна не зміниться, от ментально, суспільство не виросте, не буде бачити ті чи інші процеси, то все те, що за що ми воюємо, воно буде дарма. Тому що країна має перерости. Ми вже не повернемося в 23 лютого. Уже не буде так, як 23 лютого. Уже буде по-новому, ну, це буде інша країна із іншим суспільством. Або нема сенсу цієї перемоги. Тоді не буде нашої країни, і тоді не буде нас. Я постійно задаю собі питання. Тоді не буде нас. Задаю собі питання постійно. Що гірше, перемогти у війні і щоб країна не змінилася, чи програти? І те дуже погано. Тому ми маємо перемогти і змінюватися. Сергію, а що з нами не так? От я дивлюся на Верховну Раду, там сидить Шуфрич. Ну, людина, яка обслуговувала чиї там інтереси? Медведчука? Ну, він в різні часи різні інтереси обслуговував. Різних інтереси різних людей, але однозначно пам'ятаю, це були вороги України, правда? Наскільки я пам'ятаю, навіть від Черкас він був чи народним депутатом. Балотувався і там по 5 гривень роздавав, чи поскільки, не пам'ятаю вже, за курсом. Ну, це Черкаси було дуже мають згадати Поплавського, Черкаси мають згадати інших, навіть діючих народних депутатів від Черкащини, і чим вони знамениті, зокрема, партіями регіонів, які й досі діючі народні депутати. Тому оце якраз тут має бути цей каталізатор. Що з нами не так? Що нам робити для того, щоб у Верховній Раді, тому що носяться з тими партіями, як і чимось цінним, забороняють, партію регіонів заборонили, ОПЗЖ заборонили, що змінилось? Нічого. Вони утворили нову партію, вони зараз там знову сидять у Верховній Раді. Що з нами має відбутись для того, щоб ми припинили нарешті голосувати за Київ, за Рабіновичі, за Королєвський, хто там ще поскладав, її чоловік склав повноваження народного депутата. Ну, склав, але в них, я думаю, все нормально на Дубаях. Там, ну, та більше ні. Все стабільно. Я хочу сказати, що потрібно, щоб відбулися трансформації в усіх сферах життя. От елементарно от можу назвати, я не знаю, податкова якась сфера. Кожна людина має сплачувати податки. Не за неї роботодавець має сплачувати податки, а людина має сплачувати податки. Тоді вона буде розуміти, що за її податки кладеться ота плитка. І коли вона буде
неякісна, людина буде задаватися питаннями і до влади, і до всіх, чому за мої гроші робиться неякісно. Це має бути реформа і в шкільній сфері, зокрема. Мають бути абсолютно інші мотиваційні чинники, не мають всі діти оцінюватися там за однаковими принципами. В кожній дитині, в кожній людині є свої кращі, гірші сторони, їх потрібно розвивати, і потрібно, щоб наша освіта максимально це розкривала. Це має бути реформа і медицини, тому що багато чого потрібно змінювати. Буквально у кожній сфері, в кожній царині потрібно, щоб була реформа, тому що ми побачили, що за 30 років, якими наша державність існувала, по суті, ті системи, які існували, вони були неефективними, вони нас не вони були постсовєтські, законсервовані. Так, абсолютно. І людям потрібно зрозуміти, що треба виходити із своєї звичної зони комфорту, потрібно все змінювати і не боятися змінювати, тому що в нас назад шляху нема. І якщо, дивіться, ми переможемо в цій війні і далі буде продовжуватись там корупція, оці всі моменти, які були до цього, наша країна не відбудеться. І я вас запевняю, це буде найбільший реванш, який ми тільки бачили, зокрема, і проросійських сил. От, до речі, дуже дякую за те, що ви сказали. Ми не маємо права це допустити, тому що надіятися на те, що прийдуть хлопці і дівчата із фронту, так, вони прийдуть. Але не кожен із них може, хоче бути чиновником, працювати в органах місцевого самоврядування. Має бути відповідальність кожного з нас і має бути змінена наша свідомість. Ви, до речі, про освіту сказали. Ви за освітою не освітянин, за однією із? Фактично ні, але я все життя в освіті. Ну, от я, до речі, хочу заакцентувати на тому, що ви в департаменті освіти гуманітарної політики і зараз очолюєте училище. Тобто весь час працюєте з дітьми і з освітніми програмами. І от мене обоє батьки вчителі. Я пам'ятаю, ви говорили, що у вас обоє батьки вчителі, а вчителі яких предметів? Захист вітчизни і трудове навчання, а мама хімік-біолог. Ага. Ну, мене, до речі, дивують українці, які дивуються тому, що росіяни натворили в Бучі, в Ірпені, в Маріуполі, в селах Харківщини, скрізь, де вони побували, і там, де українські території були під окупацією. Взяти хоча б навіть 20 століття, я зараз про історію, як предмети, ви зрозумієте чому. Що творили росіяни? Центр прийняття рішень в Кремлі. Це три голодомори. Це розстріляна інтелігенція. Це буквально знищений Василь Стус. Це буквально вбитий Василь Симоненко, який ось тут нашими з вами вулицями ходив. Я вже навіть не згадую про трагедію в Батурині, що натворили росіяни. Я не згадую навіть знищену Єкатерина і Запорізьку Січ із Москво-Лоротину, чи як це правильно сказати, нашу Києво-Могилянську академію, останнього гетьмана Запорізької Січі Петра Калнишевського, якого росіяни помістили в землю. Він жив в земляному мішку і фактично осліп, дожив до 107 років. І знову історія винесена за межі обов'язкових для складання 11-класниками дисциплін. Чому? Тому що це от принцип детермінізму. Якщо ми цього не засвоїмо, ми знову буде те, про що ви сказали, реванш. Саме тому я кажу, я дуже багато там в своєму житті почав займатися там останні, я не знаю, 5-10 років політикою. Але в якийсь момент я зрозумів насправді, що дуже складно достукатись до людей, донести от ідеї українського націоналізму, запропонувати широким масам. І тому потрібно більше працювати якраз з молоддю, тому що саме це покоління, нове покоління українців, і саме сучасна українська освіта має їх загартовувати, бути українцями. От. Але ви уявіть, ще буквально кілька років тому, коли дитина йшла до школи по вулицю Петровського, а в школі їй розказували, що в нас створили голодомори і хто їх творив. І в людини складається враження, та я ж по вулицях йду, названих, по суті, катів, які вбивали моїх дідів, там, прадідів і так далі. І тому оці процеси, вони вже пішли в Україні. Процеси там відкидання всього проросійського, не тільки комуністичного, а взагалі про російсько-імперіалістичного. Тому що війна по факту почалася чому? Тому що ми не вміли бути українцями. І от саме сучасна українська освіта має зробити з громадянина українців
І історія як предмет, ну, вона має цьому всіляко сприяти. Ну, власне, я знаю дуже багато от саме істориків, які закінчували, зокрема, історичні факультети, вони ж сьогодні якраз і займаються громадською діяльністю, просвітою і іншими речами для того, щоб наше суспільство якось почало розуміти, що треба. А яку роль в цьому процесі відіграє мова, на вашу думку? Я розумію, що ви свободівець. І, ну, зрозуміло, є ваша позиція з цього приводу. Дивна річ, дивіться, Сергію, Путін же вбив величезну кількість російськомовного населення. Того населення півдня і сходу України, яке він нібито прийшов сюди захищати. Я якось слухала інтерв'ю вашої однопартійки, професорки такої одіозної Ірини Фаріон. Журналістка в неї запитала, а вам шкода людей, вбитих в Маріуполі? Вона сказала, це люди, які кликали «Руський мір». Це люди, які голосували за Медведчука, ну і так далі, і так далі. Ну, це дуже складне питання, але ми маємо усвідомити. А я вам задам питання відповідь. Що в нас одна державна мова. А що вона сказала неправильно? Ну, правда, я сьогодні перебуваю в тих селах, де поруч із спаленими хатами, ми інколи під ногами знаходимо якісь листівки, агітки, там, в тому числі партія регіонів і всі іншого. Ми всі пам'ятаємо, до чого призвели нас партія регіонів. Власне, Путін прийшов сюди, ну, це умовно захищати російськомовних. Але давайте уявімо, от якщо аналізувати причинно-наслідкові якісь явища, якби вся Україна була наповнена українцями, які говорять українською. Ну, це був чи стримуючий би, фактор. Чи зайшов би він сюди? В нього не було б підстав. І тому, власне, я вважаю, що мова, це дуже важливо. Це якраз для державотворення, це один із головних факторів. І дуже часто сьогодні, дуже часто люблять спекулювати російськомовними українцями, які перебувають на сході. Ну, в тому числі перебувають на передовій. І я вам скажу, ви таких зустрічали? Я вам скажу, є біля нас хлопці, які так само російськомовні, але з усіма з ними ми погоджуємося на думці, що ми воюємо не за російськомовну Україну, а за українську Україну. І що після перемоги, повернувшись, ми не хочемо повернутися в російськомовні міста. От ми з ними спілкуємось, ми погоджуємось, що ми хочемо повернутися там, де говорять українською. Коли я по рації чую російську мову, я завжди прошу перейти для того, щоб розуміти, це ворог, чи свій, тому що ворог не зможе сприймати. Я хочу сказати, що з початку війни наші тактичні медики позаписували дуже багато відео, там, де вони навчають тактичній медицині. То я вам хочу сказати, що росіяни сьогодні по цих відео в Ютубі навчаються тактичній медицині. А якби вони вчили українською, ну, росіяни б нічого не розуміли. Мова дуже важлива. І тому я вважаю, що в побуті ви там розмовляєте будь-якою мовою, але єдиною в державі, державотворчою, має бути українська. І, власне, ну, саме за таку Україну ми сьогодні стоїмо. І те, на якій ми вулиці живемо, виявляється, ой, яке має значення. Так? Абсолютно. І люди, які сиділи під завалами, в підвалах, відгукувалися на що? На українську мову. І ось... Ми зараз тільки зрозуміли, наскільки багато важить мова. У нас, до речі, скільки часу, мені скажіть? Я хочу Сергія запитати ще одне важливе питання. Дві? Тоді дуже коротко, якщо можливо. Ви ж із Кам'янки, і там так. У вас музей Пушкіна і Чайковського. І там, я розумію, що зараз є певна колотнеча із тим, щоб от якось перейменувати. Ну, я розумію, Пушкін, не знаю... Хай вони там себе на Росії вирішують, як до нього ставиться, але навіть такий відомий поет, якщо вони не вивчилися бути людьми на його спадщині, то до побачення. А от Чайковський, ну він же наш український чи ні? Ми можемо так легко віддати росіянам нати? Петро Ілліч Чайка, я, до речі, з вашими колежанками тільки-но про це говорила. Як ви вважаєте, нам треба відстоювати своє? Дивіться, я вам хочу сказати, що віддавати просто так відомих українців ми не можемо, маємо за них поборотися. Водночас, якщо говорити про Кам'янку, то я вважаю, що позиція як обласної, міністерства і міської влади є досить пасивною в цьому питанні. От є відповідні концепції, зокрема, і про перенесення
пам'ятників у цьому місті в інше місце, яке буде лягати в загальну концепцію, доволі непогано. Не варто забувати, що в Кам'янці був Пушкін, був Чайковський, але вони повинні бути не в центрі міста, а в іншому концептуальному місці, яке про це буде окреслювати. От. І тому я вважаю, що ми маємо не забувати і не віддавати якісь величні історії наших сторінок, але водночас більше спрямовані якраз на розвиток майбутнього і українізації якраз майбутнього. Тому що насправді, як ми бачимо, герої живуть серед нас, відомі і талановиті митці живуть поруч з нами, які будуть вже завтра славетні на весь світ. На весь світ. Ну що ж, я вам дякую. 10 секунд, 15, от там ваша камера, це для нашої глядацької аудиторії, для черкащан, земляків, ті, хто, можливо, хотів вас побачити, але не зміг. Я хотів би сказати, що насправді не слід чекати хлопців, які повернуться зі сходу і будуть наводити порядок. Триває внутрішній фронт, який полягає в тому, що потрібно робити Україну українською. Сьогодні наше завдання буде якраз зберегти наші кордони, територіальну цілісність, а всіх людей, які сьогодні працюють в тилу, наповнити все це українським змістом. І тоді ми дійсно переможемо. Ну що ж, на цій ноті закінчимо. Сергій Воронов, директор Державного навчального закладу Черкаське вище професійне училище, військовослужбовець Збройних сил України, був гостем нашої студії. Дякую, що прийшли. Ще приходьте, повертайтеся звідти, дякую. Неодмінно живим і здоровим. Вам дякую, що дивилися. Бережімо себе і Україну. Хай щастить.